Зараз працівники водоканалу вже працюють на своїх точках у Житомирі. Та щойно Ірпінь звільнили від окупантів. Робітники поїхали допомагати колегам туди. Місцевий водоканал тоді виглядав ось так. Понівечені ворожими кулями авто і завалені приміщення. Таку картину побачили працівники водоканалу, коли приїхали на місце. Навколо нас майже все, починаючи з будинків, самого водоканалу, все було пошкоджене, зруйноване, особливо водоканал, так як це був один з пунктів оборони міста Ірпінь. Дуже багато автомобілів, те, що мене безпосередньо вразило, дуже багато автомобілів, які були навколо, які були вже перевезені, були розстріляні. Про те, що в Ірпені працювати небезпечно, чоловіки знали, але без вагань погодилися на відрядження. Яка різниця до роботи? В Житомирі чи в Ірпені, чи десь то саме в Донецьку? Стає роботи. Якщо роботи треба, роботи. А що тут боятися? Ну, питали, чи згодний поїхати. Не було страшно їхати, тому що треба було допомагати людям відновлювати водопостачання. Одночасно із роботами по відновленню водопостачання повернути Ірпінь до звичайного життя приїхали усі комунальні служби України, згадує Анатолій. Там одні комунальники, росіянів не було там. Одні комунальники працюють, все. Що, газ? Газовщики, електрики, МЧСники, міньори, водопроводчики. Від Житомира допомагати поїхало понад 10 людей, і у кожного було своє завдання. Да, наша команда, яка виїхала на Ірпінь, у нас було, якщо я не помиляюсь, 13 співробітників водоканалу. Це були безпосередні і аварійні бригади по відновлювальних роботах. Це була лабораторія, яка досліджувала місцевість, де ми будемо працювати для того, щоб убезпечити від вибухонебезпечних предметів. Також це була інженерна група людей. Пошкоджено на водоканалі було мало не усе. Насосні станції водопостачання, резервуари питної води та системи водопідготовки. Тому Асоціацією водоканалів України, Ірпенем та Червоним Хрестом було прийнято рішення про будівництво лінії з Києва до постраждалого передмістя. За лічені дні провели розрахунки та відразу розпочали роботи. Ми монтували засувки. Це було 3 узла. В одному узлі у нас були 5 засувок. Треба було поставити колодязі і змонтувати 5 засувок. І в другому місці, вже біля самого водоканалу, 2 узли з 2 засувками. Усі роботи завершили за 2 дні. Працювали комунальники зранку і до вечора, а відпочивали у гуртожитку. А вже завтра їхню працю побачать на ділі. О 9:30 в Ірпені запустять нову мережу. Та на цьому допомога іншим містам не завершується. Нині думають, як урятувати Миколаїв. Сьогодні туди вже відправили установку для очистки води. Наша задача зараз як асоціація, мене безпосередньо, це знайти одного з донорів, або Червоний Хрест, або ЮНІСЕФ, хто зможе закупити ще такі станції підготування питної води, які можна виготовити в Україні. Але це не вирішить питання централізованого водопостачання, так як водогін в Миколаєві та водозабір знаходяться в Херсонській області. Ця зона зараз окупована і немає доступу до місця, де є ушкодження. Вона постійно перед обстрілами. І зараз ми спілкуємося, безпосередньо зараз я займаюся спілкуванням з ЮНІСЕФом. Андрій Нікітін каже, є кілька виходів із ситуації. Перший – будуть думати, як допустити бригади для відновлення на окуповану територію, аби їхньому життю нічого не загрожувало. Другий – винайти спосіб, як видобути воду безпосередньо у Миколаєві. Але це також доволі важко, тому що вода там з усіх джерел не є придатною для питного водопостачання. Але тим не менш шукаємо зараз способи, як допомогти Миколаєву. І доки керівництво думає, як допомогти колегам із інших міст, житомирські комунальники лише чекають команди і готові виконувати свою роботу. Куди подіти? Поїде, треба, поїде. А що там? Страшного. Там вже нікого нема. А якщо є, то що? Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.